Це старий добрий джаз. Мені як музиканту деколи подобається правильний звук, якісний звук. Платівка, вона дає якусь таку от частоту, от вона заповнює як дим, як газом кімнату. Ростислав Фук – учасник музичного гурту «Los Colorados». Він також є учасником клубу любителів вінілових платівок. У клубі можна послухати старі платівки або принести свої. Тут їх очищують від пилу та плям. Перед миттям Ростислав оглядає платівку. Цей стан хороший, просто вона вся в пилюці. Її треба постирати, помити, тому що пилюка псує звук. Для очищення він використовує антистатичну щітку. Далі кладе у ємкість з водою та спеціальним засобом для миття. Ні в якому випадку не можна брати крановецьку воду, тільки дистильовану. В цьому басейні є теж щіточки, які вже в воді безпосередньо, в рідині, ми повертаємо платівку і вони вичищають. Після цього відправляє платівку в ультразвукову мийку. Робить всю суперчистову роботу. Вибираємо режим і в'йо. Миття триває 20 хвилин. Зберігати платівку після цього потрібно в антистатичному пакеті, каже Ростислав. Розповідає, за 3 роки зібрав власну колекцію зі 120 вінілових платівок. Це рок, джаз та класика. Найбільше ціниться першопрес, платівка, яка була випущена в тому ж році, що й вийшов альбом, наприклад. У мене оця найстаріша – це от Black Sabbath 73-го року. Ростислав Фук показує платівки рок-зірок – Pink Floyd, Queen. З українських виконавців – Тріо Мареничів. Багато платівок придбав на барахолках. Деякі йому подарували, каже музикант. І мій колега Руслан, який зараз служить, дав мені кобзу. Це вусатий фанк 70-х. Це теж дуже рідкісне. Українські музиканти, якщо й зараз видають платівки, то невеликими тиражами, каже Ростислав. Наприклад, онуку можна там за 13 тисяч гривень купити. Зараз це знов стало в тренді, бо навіть українські стараються. За його словами, платівки в Україні не виготовляють, лише за кордоном. Є все кілька заводів в Європі, там, знаю, Німеччина, Чехія. І це дуже-дуже затратно по часу, тому що дуже велика черга, а це ж фактично аналоговий процес роботи, воно пресує кожну платівку індивідуально. І тому треба чекати деколи по 2 роки навіть дехто чекає. Клуб любителів вінілових платівок створили 3 місяці тому, каже співорганізатор Ігор Леткий. Розповідає, клуб об'єднав музикантів, митців і любителів музики. Загалом 15 учасників. У клубі планують організовувати концерти і творчі зустрічі, каже Ігор Леткий. Взагалі культура прослуховування музики з вінілів, вона вже давно-давним була актуальна. В світі воно вже давно відродилося або відроджується. Воно навіть не відродилося, воно зараз темпи далі набираються, більш активніше люди купують свої програвачі, купують свої платівки. І цього дуже бракувало. Бракувало, напевно, що мені, бракувало друзям. І, напевно, що от це якраз ці друзі, це якось так і почало створюватись такий типу клуб. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.